Ну і тепер обіцяний ще один штрих до епідемії. Чому вона вбиває переважно молодих? Досі загадка. Серед версій минулого тижня прозвучала і така. Цей вірус уже був в Україні раніше, тому старше покоління має імунітет. Де правда і як захистити своїх дітей, шукала Марина Макущенко. Під прицілом ховається під маскою людина молода, віком до 30-40, рідше 50 років. Хобі, подорожі, спілкування, життєва позиція активна. На перший погляд вірус обирає найкращих, насправді слабких та незгартованих. Припущення про діагноз, сумніви щодо виникнення, страх перед лікуванням. Навколо H1N1 непевність та дискусії вчених, медиків і урядовців. Не сперечаються лише з очевидним парадоксом. 80% хворих – сильні люди. Молоді люди в розквіті сил, фізично дуже, не можуть справитися. Парадокс бентежить, але не дивує. В останні 100 років епідемії грипу косять молодих. Іспанка – під ризиком зараження населення від 20 до 50 років. Азійський грип охопив і старших. Хворіли люди до 65. Гонконгівський цілив у наймолодших до 30 років. Жертви пташиного грипу віком від 20 до 40 років. Чому інфекція уражає молодь? Достеменної відповіді немає досі. Вчені або не знають, або не кажуть правду. Версія перша. Вірус штучно мутують у лабораторіях. Панічно припускають учасники інтернет-форумів і власники блогів. Під прицілом молодь, бо вона призивного віку, а біозброя направлена саме проти солдатів. Страшна версія, але можлива, кажуть експерти. Сучасний розвиток молекулярної біології взагалі, і вірусології зокрема, теоретично може дозволити будь-якого монстра в пробірці виростити. А що з ним робити потім? Така біозброя дуже неточна і здатна знищити самого винахідника. Цього досить, щоб розвінчати міф, вважають вірусологи. Навряд чи навіть якийсь терорист захоче такий вірус створити для того, щоб потім не знати, що з ним робити. Версія друга. Молоді страждають через свою активність. Попри епідемію, втримати молоду людину вдома – марна справа. Подорожі, вечірки, великі компанії. Вірус легко передається від одного до іншого. Ведуть активний спосіб життя. Дорослі більше бережуть себе. Заразок зараження проникає. Сучасне покоління наче створене для того, щоб підхоплювати інфекцію. Це третя версія. В один голос лікарі кажуть, діти хворобливіші за батьків. Першачки йдуть до школи з хронічними недугами печінки і підшлункової залози. У школярів і студентів проблеми з системою травлення. Помолодшали серцево-судинні захворювання. Збільшується ж навантаження на хребет. І обхватні розміри у людини трохи збільшилися. Гіподінамія, ми не дуже багато рухаємося, особливо люди працездатного віку, десь ті, яким виповнилося 30-40. Крім того, що людина за останні 20 років виросла на 2 сантиметри, вона ще й додала у вазі. Імунітет підриває екологія, харчування, спосіб життя. Страхи, гнів, образи, вони викликають у людини спазм, фізичний спазм. Людині під маскою 80 років. 3 роки тому Володимир Моногаров піднявся на Ельбрус. Коли альпініст не в горах, качає м'язи у фітнес-центрі, їсть цибулю та алоє. Секрет довголіття та здоров'я розкриває усмішка і увага до себе. Він навіть у вісні про здоров'я думає. Впереді зеркало, часи йдуть в обратну сторону в зеркалі. Хоча тут вони йдуть. Нормально, ви поняли? А що це вам дають? 8 часов омоложення. За 83 роки Моногаров міг захворіти десятки разів. Я, в общем, как-то заболел ангіною только когда Гагарин улетел, и после этого я вообще что-то не болел. Офіційна версія вчених, вона ж четверта. Молоді хворіють, бо не мають специфічних антитіл. Старше покоління вже зустрічалося зі схожими вірусами. Інфлюенза H1N1. Літні вже чимось подібним перехворіли. У них є антитіла. Вакцина теж дає ці самі антитіла. Але чи потрапить молодь у списки загальнодержавної вакцинації? Відповідно до нинішнього наказу Мінздоров'я, щеплення від грипу отримають медики, пенсіонери та діти. А працездатна молодь має подбати про себе сама, спочатку знайти вакцину, потім заплатити. Оце сердечко. Ще один спосіб – отримати природну вакцину. Просто перехворіти і одужати. Таке відбулося, зокрема, з 2 київськими вагітними. Жінки, і сподіваємось, їхні діти тепер будуть щасливими власниками антитіл. Марина Макущенко, Наталія Фінклер, Артем Тарасов, ТСН Тиждень, 1+1.